Друзі, доброго ранку всім. Михайло Кривошеєв з вами і разом зі мною, разом з вами, поруч зі мною Юрій Віталійович Ларченко. Доброго часу. Доби. Так. Тому що не всі дивляться, коли ти записуєш. Їдемо в славне місто Макарів, в районний суд, по судовій справі за частиною 2 статті 130. І здавалось би, все нічого, Макарів там ми ще не були, але знову ж таки, чайки добрі. Ну, це не пташки, це батальйон патрульної поліції в селі Чайки. В селі Чайки. Дуже таке, таку назву придумали, можна було назвати там батальйон патрульної поліції Тимур і його команда. Ну, так. Да. І разом з тим, знову ж таки, старий добрий тест на наркотики, смужка, стара добра бородянська лікарня. Але справа буде розглядатись в Макарові за місцем вчинення. І от зараз ми поїдемо. Насправді нічого нового, єдине, що склад суду для нас новий і місто Макарів. А ситуація повністю дублюється з бородянськими ситуаціями. Так, Юрій Віталійович, хочу додати. Дивіться, згідно 5 частини статті 266 кодексу про адмінправопорушення, висновок про стан сп'яніння, отриманий з порушенням порядку, вважається недійсним. Відповідно до порядку, поліцейський зобов'язаний на протязі 2 годин доставити водія, відносно якого є підстави вважати, що він знаходиться в стані сп'яніння, на протязі 2 годин до найближчого медичного закладу здоров'я, яким надано право проводити такий огляд. А оскільки найближчим по духу, ми так розуміємо, батальйону Чайці є саме Бородянська центральна лікарня. Так от, зупинка була на трасі, Житомирській трасі, відстань до Макарівської центральної районної больної лікарні було близько 15 кілометрів, але чомусь поліцейські з батальйону патрульної поліції Тимур і його команда вирішили відвести водія до Бородянської лікарні, яка практикує слідування водіїв за допомогою експрес-тесту смужка. Смужка, там ще якісь назви. Смужка, вушка. Хоча такий засіб не дозволений Міністерством охорони здоров'я для слідування саме водіїв. Такий експрес-тест можливо застосовувати, якщо людина, наприклад, поступила в лікарню в несвідомому стані і треба терміново проводити операцію для того, щоб встановити які-небудь препарати, які можуть бути наявні в крові, для того, щоб лікар-анестезіолог знав, яку кількість і який препарат для анестезії застосовувати під час операції. Але для того, щоб освідомлювати водіїв, такий прилад не дозволений Міністерством охорони здоров'я. Я нагадую, це... бляха-муха, хто з нас записує відео, я щось не можу зрозуміти. Це друга підстава порушення процедури освідування водія, і це наша позиція, що порушена процедура в 2 випадках повезли в не найближчу лікарню, і в самій лікарні була порушена сама процедура. Дійсно, друзі, згідно висновків і рекомендацій, експрес-тест смужка, він більше придатний і для ситуації, яку писав Юра, і для самоконтролю водіїв, там організацій, де перевіряють стан людей з відповідними допусками до тих чи інших видів робіт. Наприклад, в аеропорту. Так, а для встановлення стану наркотичного сп'яніння водіїв обов'язково, відповідно до інструкції, саме лабораторні дослідження біологічних речовин водія, слини, крові, сечі, помазків шкіри губ, пальців рук. Тому оцей експрес-тест, він і знову ж таки, огляд на стан сп'яніння проводиться, так як написано і в КУАПі, і в інструкції, за допомогою спеціальних технічних засобів або лабораторних досліджень, як у випадку з наркотичним. Даний прилад чи пристрій, я не знаю, як його назвати, цей експрес-тест, він не являється ні лабораторним дослідженням, ні спеціальним технічним засобом, який має відповідну сертифікацію і повірку. Тому от так... І ще одне, так, що відповідальність водія за керування наступає тоді, коли він керував саме в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. А експрес-тест може показати наявність якихось препаратів,
працював водій, наприклад, місяців 3 тому назад. Наявність таких препаратів в крові – це не є підтвердженням саме стану сп'яніння. А відповідальність наступає за керування в стані сп'яніння. Тому це експрес-тест. І не дозволений Міністерством охорони здоров'я для освітлення водіїв саме на стан наркотичного сп'яніння. Ну, подивимось, друзі, чим закінчиться наш розгляд справи.